Днями в одному з найбільших розважальних комплексів Києва співак Сергій Осипенко презентував відеороботу на пісню «Ти». Автором ідеї виступив режисер Максим Тужилін та співачка Юлія Стрижкіна, дуетною піснею «Remember Us», з якою співак, власне, і почав підкорювати український музичний олімп. Кліп був знятий як ремейк на фільм «Перевізник». Я родилась, ісходя із внешньої схожості з актером Джейсоном Стетхемом, і я зразу предложив ідею продюсеру Сергія, і, в принципі, все підтримали. Та чи не боїться Сергій, що такий сміливий крок і замах на всесвітньо відомий фільм може зіграти з ним злий жарт? Не зовсім я з цим согласен. Людям видніє, звісно, але я з цим не зовсім согласен. Да нет, не мешает. Кто-то стебется, кто-то по-хорошему там завидует, может быть. Как-то не знаю. В глаза мне никто ничего не говорил. Наразі ж співак, який є автором текстів і музики для власних пісень, обрав собі для роботи напрямок Electronic Dance Music. Адже, за його словами, така музика і продається краще, і поки надихає більше. Вдохновення береться отовсюду, буквально отовсюду. Тобто ніколи не знаєш, де тебе, от, що називається, накроє. Поэтому в поездах, на улице, в автобусах, лишь бы рядом был диктофон, микрофон, диктофон, там, лишь бы рядом был, вот, чтобы успеть записать какие-то мысли. До речи, пісня «Ти» не є присвятою конкретній людині, зізнався Сергій Осипенко. Это собирательный образ, это нет конкретного человека, кому это посвящается. Это вот просто родилась такая песня, вот она и родилась. Ну а згодом народився і кліп. Будеш ждать дни бесконечность, все, все, куда идешь, там, где есть вечность. Привітати артиста з цією приємною датою прийшли лише найближчі люди. На жаль, серед них не було продюсера артиста, відомої поетеси Валентини Хасанової. Однак її спогади про зйомки ми все ж таки почули. Роботи прийшлося в непростих условиях, так як в Києві серед сонячних днів на время зйомок погода подарила сюрприз в виде промозглого холода і дождей. Но всі мастерські справилися з поставленою задачею і зйомки пройшли успішно. Тепло пригадали знімальний процес і режисер з артистом. Запомнилась душевная работа самой команды, потому что все было очень по духу, все было очень так творчески. Сергей оказался очень инициативным артистом, и когда я уже говорил, все, это сцена смотрит, Сергей предлагал, подожди, давай еще, думаю, я могу лучше. Втілила на екрані образ головної героїні молодий дизайнер Світлана Малініна. Хрупкая, ніжна, тобто вона любяща. В общем-то, как бы платьем выразили вот это все кружево, длина, падающие складки. Вот мне кажется, это все подчеркнуло ее такую хрупкость, да. Актриса была очень достаточно красивой. Ее, когда увидели, вот оно само собой как-то вот к ней пришло, да. Я рядом выхожу из двери, и бреду среди машин и прохожих, только встречные лица люди. От, власне, на такому позитиві пройшла презентація кліпу «Ти». Улюблені пісні Сергія Осипенко, танці, шампанське і, звичайно, плани на майбутнє. Хочеться ще поекспериментувати. Може бути софт-рок какой-то з якими-то вкрапленнями електронними. Ну, це маса ідей, просто треба грамотних професіональних людей, аранжировщиків і так далі. І от з ними вже як-то вот работать. Будемо випускати альбом, так, да, будемо щось випускати альбом, будемо з командою советуватися, як це зробити краще. Поэтому я думаю, что все будет. Я рядом выхожу из двери, и бреду среди машин и прохожих, только встречные лица людей, на тебя почему-то похожи. Спасибо, друзья. Спасибо большое. Будьте счастливы.